Вова та Ліза хворіють на невиліковну хворобу опорно-рухового апарату. Вони разом з іншими дітками стали героями акції під назвою «Добрим буде безкоштовно». Мета цього проєкту – залучити особливих діток до творчості, захопити їх у вир фотозйомок та справжньої фешн-індустрії. Зробити спільний проєкт такий між дітками з обмеженими можливостями і звичайними, показати, що це просто звичайні діти, у яких мечти такі ж самі, як у всіх. І всі хочуть бути красивими, і всі хочуть бути успішними. Діти взяли участь у створенні незвичайних, по-справжньому чудесних образів. Їм допомагали в цьому дорослі професіонали – модельєри, візажисти, флористи, перукарі, стилісти і фотохудожники. У мене біле голубим плаття, кудряшки на голові, і я взагалі дуже красива дівчинка зараз. Організатори зазначають, що ідея фотозйомки виникла давно, а ось реалізувалась тільки зараз. Идея проекта возникла тогда, когда я столкнулась вот с историей про то, как дельфины лечат деток больных ДЦП. И поскольку как бы у нас в Николаеве такой возможности нет вот, деткам с дельфинами общаться, мы решили вот, подарить положительные эмоции, какой-то праздник для деток. Молодцы, все отлично работают, я вижу, что им нравится, я вижу, что они смеются, улыбаются. Це те, к чому ми стремились, це те, що ми хотіли подарити дітям. Організатори обіцяють, проєкт «Добрим бути безкоштовно» обов'язково буде мати продовження. Ще буде велика фотовиставка з модним показом, що дітки ще почувствують себе настоящими моделями в роботі. Не тільки фото, а ще й на подіумі. Робити добро завжди легко.